І зараз марафон продовжимо розмовою на цю ж тему із Єгором Чернєвим, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. З нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Добрий вечір, героям слава. Перше питання: з яким настроєм очікуєте наступний Раймштайн? Що, якщо є оптимізм, то що вам додає цього оптимізму? І на що сподіваємося? На яке розширення списку військової допомоги? Дійсно, такий оптимізм, стриманий оптимізм є. Ми бачимо це по зміні номенклатури в попередньому Раймштайні, тому що ви бачили, що розширення зараз йде більше бронетехніки, акцент на бронетехніку. Вже прийнято рішення по постачанню танків. Є також інформація по далекобійних ракетах. Ну і звісно, що ми робимо акцент на літаках, на тому, щоб нам почали передавати літаки. Звісно, що тут є багато питань логістичних, технічних, економічних, але разом з тим я сподіваюся, що наступний Раймштайн якраз таки розширить і номенклатуру, і кількість того озброєння, яке ми будемо отримувати в найближчі місяці. Ті, я б назвала це лякалки, такі, знаєте, з Кремля, які періодично лунають. От ви спілкуєтесь з нашими партнерами, з європейцями, з американцями. Як ви відчуваєте, це на них діє чи не діє, оці погрози кремлівського диктатора? Ну, я думаю, що найкращою відповіддю є те, що прийнято рішення по наданню нам танків. І тому, звісно, що ви бачите, що не діють. Так було, був час, коли дійсно наші партнери все ж таки оглядалися на Кремль, чули, що вони говорять, побоювалися якоїсь ескалації. Але навіть ось минулого тижня, коли був в Брюсселі, зустрічався з генсеком НАТО, він казав про те, що про яку ескалацію йде мова. Якщо ви звільняєте території, то це не ескалація, це власне те, що ви маєте робити. І ми будемо вам допомагати і надавати те озброєння, яке нам потрібно, вам потрібно. Тому ніхто зараз не слухає Кремль, зараз прийнято рішення не тільки стримувати російську армію, а й вибивати її з України. Літаки, зокрема, F-16, такі бажані для України, для наших льотчиків. А що може стримувати партнерів? Тому що ми не чуємо категоричне «ні», але ми і не чуємо категоричне «так». А Німеччина взагалі каже, що не треба піднімати цю тему не на часі. І от що може стати вирішальним, аби їх надали Україні? Ви знаєте, для Німеччини не на часі були і леопарди, якщо ми пам'ятаємо, і досить довго нам говорили, що ніколи ми не отримаємо там хаймарси, або ніколи не отримаємо ті самі танки. Для нас немає слова ніколи, і ми будемо все ж таки просити, вимагати, чекати на рішення по літакам. Я думаю, що ось цей переламний момент у свідомості наших партнерів, він відбувся якраз таки і був чітко проявлений на останньому Раймштайні, коли акцент з ППО був зміщений на акцент на надання нам бронетехніки, а це означає, як я вже казав, перехід від стримування Російської Федерації до фактичного розгрому і витіснення її з наших територій. Тому літаки – це просто наступний етап. І тут більше не політичного питання, а технологічного, логістичного, тобто тут і тренінгів насправді наших пілотів. Це також займає все час. Помітила, що ці зрушення в розширенні списків військової допомоги, вони відбулися після наших Збройних сил України, операцій успішних, зокрема в Харківській області, на Херсонщині. От чи має відбутися, зокрема, застосуванням танків знову якась успішна операція, аби от вже сказали так, і літаки будуть? Або ж навпаки, це сигнал може бути розвідки про те, що дійсно Росія вже стягнула сили і готується до нового потужного наступу?
Ну, тут також те, що відрізняє поведінку наших партнерів сьогодні від поведінки в 2022 році, це більш така проактивна позиція. Раніше вони дійсно реагували на те, що відбувається, і надавали нам озброєння, те, яке нам необхідно, щоб виправити ситуацію. Зараз вони не чекають, поки Росія почне новий наступ, і надають нам те озброєння, яке нам буде необхідно і стримати росіян, і піти в контрнаступ. Тому розуміння це є, дякувати Богу. І тому ми, я думаю, що і літаки отримаємо найближчим часом. Чому я вас так розпитую? Тому що от я знаю, що ви разом із сенатором Філіпом Фоліо їздили на Донбас і оф-рекорд спілкувалися не на камери, і ви більше знаєте їхні відношення. Там, де працювали, дивилися, як працюють французькі САУ «Сезар». От які враження були за результатами цієї поїздки? Чи надихнуло це сенатора на особливу підтримку України? Ви знаєте, коли снаряди пролітають над головою, я думаю, що це є найбільшим натхненням для наших партнерів передавати більше озброєння в Україну. Він досить сміливий людина, мій друг, який захотів поїхати прямо на нуль, на лінію зіткнення, де долітають снаряди Російської Федерації. Він ночував з нашими солдатами разом. І він побачив, що відбувається на війні, що потрібно нашій армії. Він побачив також, що ми досить ефективно використовуємо те озброєння, яке передається нам Францією, зокрема «Цезарі». І він поїхав з України з абсолютним розумінням того, що потрібно посилювати і збільшувати нашу французьку допомогу нам, збільшувати кількість і «Цезарів», збільшувати кількість снарядів до них, збільшувати кількість або збільшувати кількість того, що було вже обіцяно. Я маю на увазі танки АМХ-10, щоб їх було не 10 штук, а набагато більше. Тобто ось такі поїздки, вони дійсно корисні для того, щоб люди, які приймають рішення, розуміли, що відбувається на полі бою. Він перший, але не останній. От в чому складність організації та проведення таких поїздок з нашими партнерами на нуль, так би мовити? І чи є вже охочі, хто хоче поїхати? Я думаю, що найбільша складність – це мати бажання з їхнього боку, а все інше ми можемо організувати так, щоб ця людина дійсно побачила не тільки Київ або передмістя Києва, а те, що відбувається на полі бою. Я сподіваюся, що таких буде більше бажаючих, і ми готові, я готовий, власне, супроводжувати їх або до Бахмуту, або до Угледару, куди вони захочуть. Танкова дипломатична перемога. Нам передають більше сотні танків. На вашу думку, скільки це має бути, аби дійсно ми могли піти у наступ? І чи буде у нас 300, як і просив головнокомандувач Валерій Залужний? Ну, скільки потрібно, я думаю, що знає головнокомандувач краще. Ми робимо все для того, щоб ця кількість постійно збільшувалася. Я думаю, що 100 танків – це просто перша партія з коаліції. Вона буде збільшуватися, тому що не всі танки, які зараз знаходяться на зберіганні, вони готові бути передані, тому що їх потрібно привести до ладу, їх потрібно зібрати. І це питання, знову ж таки, технічне та логістичне. Чи будуть збільшуватися кількість, я впевнений, що будуть. Я думаю, що навіть номенклатура танків також буде збільшуватися. Тобто не тільки «Леопарди», «Абрамси» чи «Челленджери», а будуть і інші танки від інших країн. Наскільки складно вести перемовини з іншими країнами, де вони є на озброєнні, аби вони передали Україні їх? Все залежить від країни, від їхнього ставлення до цієї війни, тому що чим далі від Європи, тим складніше пояснити, що тут відбувається. Тому що, нагадаю, що Російська Федерація також не сидить тихо. Вона намагається переконати африканські або азійські країни, або Латинську Америку в тому, що насправді це взагалі наше внутрішнє наше питання. І тут Україна, ну, ті самі тези, які вони намагаються доносити власному населенню, вони просувають і в тих країнах. І тому дуже складно буває переконати в протилежному і переконати надати танки. Але, бачите, навіть африканські країни, така як Марокко, вони також нам передають танки і стають на нашу сторону. Все це результат багатьох зусиль великої команди людей, від президента
Міністерства закордонних справ і парламенту, всі ми працюємо разом на перемогу. І тоді про інший фронт давайте поговоримо. Це те, що має знекровлювати Росію, це санкції, а саме неможливість будувати нові ракети за відсутності комплектуючих. І тут ми бачимо, що навіть країни, які заявляють про союзницьку позицію, їхні підприємства, фірми все ж таки торгують з Росією. Вони вишукують оці шпаринки. Яким чином можна перекрити ці коридори, де вони передають їм, навіть якщо це побутова техніка, її потім використовує Росія для будування ракет і безпілотників ударних? Ось в цьому та й проблема, що дуже багато тих деталей, які потрібні, які використовуються в озброєнні російському, вони є подвійного призначення. Мікросхеми, якісь чіпи і так далі. І тому дуже складно абсолютно повністю перекрити імпорт в Російську Федерацію, але є розуміння, що такі шпарини мають бути перекриті. В 10-му пакеті санкцій, які анонсовані 24 лютого, там також будуть санкції щодо таких компаній. Вони можуть бути і адресними, і в принципі те, що буде змушувати їх переставати співпрацювати з Російською Федерацією. Ну також є і вторинні санкції від, наприклад, Сполучених Штатів. Тобто, якщо компанія буде продовжувати працювати з Російською Федерацією, вона не буде виходити на ринок Сполучених Штатів. А це для багатьох компаній є проблема. Ось таким чином ми зараз сьогодні боремося. Пане Єгоре, я вам дякую, що ви знайшли можливість вдалих вам переговорів, нових візитерів, і будьте обережні на передовій. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.